Жорстоке поводження з тваринами та перетворення комунального собачого притулку ледь не в режимний об'єкт. Представники хмельницьких громадських організацій із захисту тварин продовжують вимагати звільнення діючого завідувача притулку Олександра Бойченка. Активісти вже виходили на акцію протесту під міськраду, не раз без відома навідувались на комунальне підприємство і навіть билися з його директором. Та, кажуть, їх ніхто не чує. Олександр Бойченко й досі на посаді, а мер Хмельницького Олександр Семчишин просто ігнорує зоозахисників. Навіть попри те, що активісти демонструють фотодокази знущання над собаками-безхатьками. Бойченка посадив у цю тварину, в цю клітку для вилову тварин. Ця тварина сидить в цій клітці 3 дні. І вона мала сидіти 10 днів. І коли ми прийшли і сказали, ти маєш його пересадити, бо вольєр порожній, це раз. Друге, ветлікар Завроцький сказав, немедленно пересадити тварину, бо вона адекватна. 3 дні сидіти в такій позі і в такій клітці, це просто в голові не вкладається. А відповідь у нього, знаєте, яка? Бо я так хочу. От вона буде сидіти, бо я так хочу. Ба більше, приміщення, де тримають тварин, аварійні. Немає майданчика для вигулу, тому тварини змушені постійно сидіти у клітках. А за собак, інвалідів і взагалі забули. Вони живуть у малесенькій кімнатці, хоча активістам пообіцяли побудувати для них просторий вольєр з волонтерських матеріалів. Досі нічого не добудовано, там мала бути зроблена вентиляція для того, щоб тварини могли дихати, тому що там парнік. Ми побудували не вольєри, а парнік. О, повністю його обшили утеплітелем, не відкриваються вікна, і ті собаки там також знаходитись не можуть. От, і досі ми не можемо добитися цих вольєрів. Мало того, собак не можна випустити на вулицю, ні одної собаки, а виголошених майданчиків немає. Проти шефа і працівники стерилізатора. У нас все время напряжена обстановка, нету спокойной работы. Вот мы приходишь, начинаются какие-то вот цепляния. То не туда замок повесила, то не туда встала, не туда легла, не того выпустила, не того сделала. Постоянный террор. Постоянный террор. Да я больше его знаю, как мне надо покормить собаку, куда ее поставить, и как ее накормить, и как ее вылечить. Я больше его 100 раз уже это знаю. Тільки от керувати притулком Марина Бублієнко не планує. Вочевидь, просто не хоче, щоб нею командували. А от інша зоозахисниця Людмила Давидюк зовсім не приховує свого бажання взяти шефство над собаками. Мовляв, вона тут точно наведе лад. На відміну від Олександра Бойченка. А от керівництво спецкомунтрансу, якому і підпорядковується притулок, пояснює. До роботи завідувача закладу претензій немає, а щодо самого притулку, то у мікрорайоні Дубове він працює тимчасово, доки не зведуть новий, сучасний і великий, приблизно на 400 собак-безхатьків. Нагадаю, Хмельницька міська рада для цього проєкту вже виділила земельну ділянку – близько 8 гектарів. Наразі там проводять геодезичні роботи і вже після чергової сесії візьмуться розробляти проєкт. Підпорядковуватиметься він комунальному підприємству «Надія», за керівне крісло якого наразі і сперечаються любителі собак. Щоправда, існує воно лише на папері. На сьогоднішній день, будемо казати, змішали 2 підприємства. Підприємство, яке повинно бути утворене, це комунальне підприємство «Надія», і підприємство, яке на сьогоднішній день утримує притулок. Бойченко на сьогоднішній день працює на підприємстві, яке утримує притулок. Тож, виходить, ділити, власне, ще нічого. Надія Драганчук, Юрій Чорний для інформаційного випуску.